можливо, в мене трошки по-іншому легше, тому що легше зі своєю, я звикла до цієї відповідальності. Я знаю, що потрібно, від чого оберігати. Як коли спілкуюся в приміщенні до будинку, ти розумієш, що відповідальність все одно лежить на людях, які там працюють. Коли ти забираєш дитину до себе, відповідальність виростає в рази просто, тому що ти розумієш, що ця дитина, вона непроста. Це не просто взяв подруги дитинку, поки подруга з'їздить кудись, щоб побула з нами. А це дитина, яка потребує все ж таки більше уваги. І я ж кажу, що мої діти це розуміють. Мої діти, вони один одному інколи не дають стільки уваги, скільки, наприклад, середня донька дарує цю увагу діткам з реабілітаційних центрів. Тому просто відповідальність більша, через те важче спілкуватися. Ну, не те, що спілкуватися, а взагалі важче бути поруч з цією дитиною. Спілкуватися легко, насправді, тому що вони відкриті. Своєю донькою так не поспілкуюся, вона інколи щось від тебе приховає, вона там щось, може, недоговорить, чи скаже, ай, мама, іди звідси, не заважай, коли чимось зайнята дуже своїм. А ці відкриті, вони постійно хочуть спілкуватися. Ці діти, вони от сяде поруч, обійме і так стисне тебе, і тобі ніби і боляче, але розумієш, що ти мусиш терпіти, тому що вона так скучила за тобою, їй так потрібно ці навіть тактильні відносини з тобою, вона якось, може, напітивається тобою. Я, знаєте, я і обіймаєш, і я розумію, що я з таким чистим, знаєте, з якимось очищеним серцем, думками і емоціями від'їжджаю звідти. Приїжджаю зранку, якісь, може, є проблеми, щось там не вирішене. Побуду там, забуду всі проблеми, їду звідти, просто кажу, слухайте, я очистилась, як в церкву сходила, чесно кажу.